Президент Петро Порошенко висловив співчуття близьким загиблих в Керчі. Майже опівдні в окупованому Криму сталася жахлива трагедія. В місцевому коледжі стріляли і підірвали вибуховий пристрій. Загинуло 18 осіб, всього постраждалих близько 50. Прокуратура Автономної Республіки Крим кваліфікувала справу спочатку як терористичний акт, а потім як масове вбивство. Розслідування триває. Прокуратура доповіла, що порушена кримінальна справа, розслідується ця дивна особистість потенціального вбивці. Ну і жахливі наслідки, звичайно. Чому для нас це так важливо? Тому що це є українські громадяни. І, звичайно, що коли гинуть українські громадяни, де б це не відбувалося, це трагедія.